вечора в прямому етері «Тема дня». Так, вам не почулося, власне, в етері. Тому що вже кілька останніх тижнів ведуться активні обговорення щодо змін до нового українського правопису. Тому ми поговоримо, які ж зміни пропонують та чи доцільні вони. Сьогодні в нас в гостях Оксана Вербовецька, кандидат філологічних наук, доцент. Вітаю вас! Дякую. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тому якщо у вас виникнуть запитання, то телефонуйте за номером, який вказано у вас на екрані. Пропоную почати з найактуальнішого. До 15 вересня ще кожен охочий може запропонувати свої зміни до нового українського правопису. Проілюструйте, що нас чекає за цими новими правилами. Нові правила, які запропонувала правописна комісія, організована МОН, Міністерством освіти та науки України, вони стосуються загалом правопису слів іншомовного походження. Незначні зміни відбулися, пропонує комісія у правописі синтаксичних конструкцій, зокрема це в пунктуації, але найбільше, напевно, це стосується все-таки найболючіших проблем, про які вже давно йшла мова в українському суспільстві. Зокрема, я зупинюся буквально так на найважливіших змінах, які пропонує новий правопис. Хоча сама учасники правописної комісії оголосили, що вони не намагалися зробити революцію у правописних нормах, але те, що вони запропонували, можна назвати частково радикальним рішенням і частково прогресивним рішенням по відношенню до тих норм, які існували у чинному правописі до цього часу, який був затверджений ще у 1990 році. Зокрема, дозволено варіантність, надто велику варіантність таких літер. І на початку слова, про що йшла мова вже давно, ще починаючи із правопису, проєкту правопису 1999 року, який запропонував тодішній очільник Інституту української мови у Києві. Це знаний фахівець у історії мови Василь Васильович Німчук. Зокрема, і початкове дозволяється, але почергово з і початковим перед «н» та «р». Ну, зокрема, «індик», але дозволяється варіант і «індик» і та «індик». І початкове можливе у вигуках та окремих дієсловах, типу «іч», «ікавка» і так далі. В іншомовних власних назвах дозволяється набагато більша варіативність цих літер, тому що ми маємо запозичені слова, які справді транслітеровано, транскрибовано відповідають початковому «і». Ну, зокрема, «кін», «чем», «ін» і так далі. Далі паралельність вжитку літер і в тому числі і звуків «ф» та «т» в словах грецького походження. «Кафедра», «катедра», «міт», «міф», «ефір», «етер», як ми вже сьогодні почули, «афіни», «атени» і такі інші. Далі, також передавання дифтонга «ау» через «ау», як було в чинному правописі, типу аудиторія, фауна та аудієнція і паралельна можливість вживання, авдиторія, пауза, аудієнція і таких інших. Проте, на жаль, такі паралельні форми або, зокрема, форми ті, які запропоновано як новітні, ну, не цілком, можливо, новітні, а все-таки ті, які мають логічне пояснення в сучасній українській мові. На жаль, автори проєкту зазначили, що можливе таке вживання лише у розмовній мові та в неофіційних документах. Також багатостраждальна літера «г», звук «г», який, ми знаємо, що був повернений в правописі 1990 року, а вилучений із правопису 1933 року. Також, на жаль, залишився лише у деяких словах, як зазначили автори, власне, в словах, які вже узвичайні в сучасній українській мові. У власних назвах набагато далі, напевно, пішли все-таки автори правопису і дозволили переклад власних назв, в тому числі Вергілій, але також у паралельних формах.
Ну, таким чином можна зробити висновок, що літера Г знову залишилася обділена в цьому проєкті правопису. З таких нових... Давайте пропоную зараз проілюструвати, оскільки ми підготували зразки і приклади, щоб наші глядачі могли побачити. От, власне, прошу інфографіку. Тепер іншомовні імена та прізвища можна вживати як літерою Г, так і Г. До прикладу, Гонгадзе, Гете, Гете. Також будуть зміни на словах із літерою F, тобто Афіни, Атени, як ми вже говорили. Також із буквосполученням Авдиторія, до прикладу, і Аудиторія. І вже можна вживати не індик, а індик, що для нас буде трохи незвично. Так само вирій, ірій та ще кілька інших прикладів. От, власне, скажіть, будь ласка, чи приділяється увага фемінітивах в цьому новому українському правописі? Скільки ми останнім часом чули, наскільки їх часто вживають, до прикладу, фотограф, фотографиня, бос, боса, чи є якісь такі проекти? Ну, таких особливостей, надто кардинальної зміни я не знайшла у ньому, на жаль. А от якісь спрощення, що вже буде простіше для учнів вчити, для студентів? Ну, не знаю, чи можна так сказати, що це буде спрощення. Я думаю, в деяких правилах це все-таки буде, напевне, ускладнення, навіть, а не спрощення. Ну, давно ми очікували спрощення правопису слів іншомовного походження. Як ми вже знаємо, українська мова – це є та мова, де основним принципом правопису є фонетичний. Тобто, як ми чуємо, так наближно ми мали би і записувати. В тому числі це і в італійській мові спостерігається. Але, на жаль, в правописі слів іншомовного походження цього ми не знайшли. Так само цього не відбиває абсолютно пропонований оцей проєкт правопису. Ну, щодо таких ще основних змін, це все-таки в іменниках третьої відміни, які закінчуються на два приголосних, пропонується і теж тільки у художніх текстах дозволено вживати закінчення «е». Це є така, напевно, одна з найболючіших проблем діалектного мовлення, але діалектне мовлення якраз території, власне, і Тернопільщини. Тому що в нас, в будь-котрому населеному пункті, ну, жителі старшого віку все-таки вживають любови, радости і так далі. На жаль, залишиться ця норма також поки що пропонована лише у художніх текстах. З латинської корінь «єкт» пропонується в новому правописі писати уже через «є». Тому проєкт, об'єкт, проєкція і так далі. Щодо скорочених слів іншомовного походження, це теж була дуже болюча проблема, тому що частина з них писалася разом, частина писалася через дефіс. В цьому проєкті пропонують писати більшість слів все-таки разом, хоча, ну, типу, поп-музика, прес-конференція, віце-прем'єр, екс-президент, топ-модель і такі інші. Натомість залишити через дефіс все-таки слова, які основне лексичне значення яких все-таки потребує підкреслення, і друга частинка лише вказує на його особливість. Типу IT-галузь, інтернет-видання, бізнес-клас і так далі. Спрощення відбулося ще, напевно, у деяких правописі слів типу «людинодень», «тоннокілометрики» писалися до того через дефіс. Ну, можливо, є і ускладнення, тому що така частинка слова, як «невласне» або «власне», яка відповідає «справжній» і «несправжній», до цього писалася в чинному правописі, пропонувалось писати її окремо. На жаль, у пропонованому новому проєкті вона пишеться уже через дефіс. Логічного пояснення в цьому знайти неможливо. Ще дуже болюча проблема – це правопис слів-спів. Традиційно у мовленні ми не ідентифікуємо пів огірка, пів яблука, пів стола і так далі, що це є одне єдине поняття. Ми просто проситься сказати половина чогось і написати, звичайно, що це слово окремо. В новому правописі, на щастя, це враховано. Але слова «спів» будуть писатися окремо лише з родовим відмінком, де вони означають половину. Тобто пів аркуша, пів місяця і так далі. А слова, які будуть становити з називним відмінком частинка пів, писатиметься разом, якщо вони не становлять поняття половина. Півмісяць, півострів і такого іншого плану. Пропоную зупинитися, оскільки ми багато говорили про слова іншомовного походження. Як вони впливають на нашу рідну мову? Ну, слова іншомовного походження, на жаль або на щастя, приживаються
у нашій рідній мові, якщо ми не маємо якихось відповідників. Напевно, недоречно вживати часто слова іншомовного походження, якщо є рідний відповідник. Це стосується і слів, які давно запозичені українською мовою, і слів власних українських. Ми маємо слова такі, якими можна, звичайно, це замінити. Ну, наприклад, для прикладу, можемо навести, ну, хай буде аеропорт і литовище. Якщо є прекрасне українське слово, то чи варто користуватися словом іншомовного походження? Звичайно, що з іноземцем варто його вживати. А при спілкуванні рідною мовою із носієм рідної мови, ну, напевно, це все-таки трошечки зайве. Так, моя така думка. Так, а от діалекти, так? Ми також говорили про такі регіональні діалекти. Як вони впливають, чи вони беруться до уваги при формуванні нового українського? Я повернуся до тієї ж проблеми про родовий відмінок, де пропонується любови, радости, але тільки в художніх текстах. Хочу вам сказати, що якщо прослідкувати історичний розвиток української мови, то, власне, таке закінчення мало би бути. Це закінчення було споконвічне, воно залишилось, на щастя, збереглося у діалектах. І якщо буде прийнятий цей новий проєкт, то тільки у художньому мовленні воно буде, будемо його, звичайно, вживати. Хотілося би, щоб такі зміни, які мають мотивацію історичну, все-таки були присутні не тільки в художніх текстах, не тільки в розмові, а, звичайно, щоб могли вживатися і в офіційно-діловому мовленні, через те, що це знову робиться межа між розмовною мовою та мовою, звичайно, літературною. Мова літературна не повинна бути штучним утворенням. Мова літературна – це жива мова, яка має реагувати на потреби часу, але враховуючи при тому ті особливості, які вона вже має, ті здобутки, ті особливості, які вона вже має до цього часу. От на вашу думку, як часто повинні вноситися якась новизна до правопису? Ну, щоб вносити новизну до правопису, це за потребою, вважаю. Але потреба зараз є нагальна упорядкувати вже те, що є. А те, що буде з'являтися, то вже тоді вирішувати, напевно, треба, як будуть виникати такі проблеми, і відповідно так і потрібно вирішувати ті чи інші проблемні питання українського правопису. Але, на жаль, поки що треба впорядкувати те все, що ми маємо, і привести до такої звичної норми, де можна далі користуватися правописом і далі щось зробити вже з тим, що буде. Яка ваша особиста думка щодо змін, цих змін, які пропонують? На жаль, я не можу сказати, що я 100% підтримую цей правопис лише через те, що допуск варіантності, як пропонується у новому правописі, він завжди губить норму. Звичайно, що норма повинна бути, тому що це одразу виникатимуть проблеми при написанні. Так само у школі виникне одразу проблема. Ми знаємо, що сучасні діти складають, 11-класники складають знову. В проєкті і 9-класники складатимуть, мабуть, теж зовнішнє незалежне оцінювання. Це не тому, що тільки дітям це ускладнює. Це ускладнюватиме життя усім. Там, де буде некоректно, де є можлива варіантність, значить не буде норми. От пропоную переглянути коментарі наших тернополян. Чи підтверджують, чи згодні вони з цими новими змінами? Подивимось у коментарі. Я думаю, що не потрібні. Я, як людина, яка працює словом, вважаю, що мовлення має бути абсолютно просте, зрозуміле і доступне. І те, що сьогодні дуже багато змін в мові, в зміні наголосів, дуже плутає людей. І це ще гірше буде впливати на стан нашої грамотності загально всіх людей. Я рахую, що це негативно, тому що діти вже привикли вчитися по-старому, так якби, а можливо, воно і не дуже відіграє роль нашому якомусь такому побутовому житті. І мені здається, що це буде тільки більше мінус, коли вони будуть писати завдання на ЗНО з української мови. Я, наприклад, дуже незадоволена. Я не знаю, до чого молодь йде. Якщо зміни, безумовно, несуть якийсь позитивний, хороший характер, то лише позитивно. Лише в позитивному руслі, адже мова – це є надбання нашої нації, мова – це наш фундамент, це наша основа, це наша спільна вільна боротьба проти агресора, проти окупанта, проти ворога. Коли остаточно затвердять зміни, скільки часу буде потрібно для адаптації і людей, і програм, які буде потрібно адаптувати в школах і університетах?
На жаль, ця проблема зачепить і фінансову проблему, тому що це і треба буде підручники передрукувати. Відповідно, велике навантаження піде на друкарні. Що, ну, скільки часу, так, як стверджують дослідники, традиційно це десь 3 роки, де могло би бути отакі ще користуватися і старим, і новим. Ну, оскільки наш новий проєкт пропонує дуже багато варіантності, то, напевно, що цей період може бути навіть менший. Тому що, як не напишеш, виходить, що буде правильно. От на вашу думку, чи взагалі будуть прийняті ці нові правила? Нові правила, я вважаю, що прийняти їх треба, але треба добре їх доопрацювати. Тому громадська думка повинна тут зіграти дуже важливу роль. На жаль, з того, що я прочитала, в самому складі комісії, правописної комісії, дуже мало є мовознавців якраз з території Західної України. Буквально 2. Або, ну, можливо, я щось неправильно зрозуміла. І, на жаль, треба таки враховувати думку усіх регіонів України. Ну, а тоді вже можна робити якісь загалом висновки. От зміни в правописі, можливі зміни, можуть суттєво зачепити і повпливати на поетів і письменників. Ми поцікавились тернопільського поета Юрія Завадського, як він ставиться до таких змін. Дивимось. Будь-які зміни, які ми будемо вносити у так званий правопис, ми будемо вносити в офіційну версію, так звану офіційну версію так званої української, так званої літературної мови, котра би мала функціонувати на державному рівні і мала би бути доступною, уніфікованою і зрозумілою. Ось тому суттєво щось треба міняти. Я побачив, що в новому проєкті пішли за якимось певним історичним, але нелогічним принципом з використанням літер Г, що потребує дуже суттєвого перегляду. Я ще хотів додати, що я вважаю, що ми зараз на такому етапі, надзвичайно важливому і важкому, і історичному, коли ми можемо сміливо внести дуже радикальні зміни у правопис український. От ми поговорили про нововведення, які нас очікують, можливо, але є така хороша фраза – без минулого немає нашого майбутнього. От, власне, розкажіть, як розвивався правопис, цей процес його становлення? Тут таких з перших правописів це все-таки варто назвати 1919 року, коли були введені головні правила правопису українських слів. Далі у 1928 році був прийнятий ще один правопис, який називався Скрипниківським правописом або Харківським правописом, авторами якого були дуже видатні і до сих пір знані в Україні мовознавці. На жаль, частина з них була репресована саме якраз і через участь у цьому проєкті. Далі, цей проєкт проіснував лише до 1933 року. У 1933 році був прийнятий новий радянізований правопис, який показував, що українська мова, вона є посестрою, ну, напевно, такий все-таки меншою посестрою, молодшою посестрою російської мови. І цей правопис фактично декілька разів перевидавався, і аж до 1990 року, коли було повернено літеру Г у вжиток, а також в 1999 році, за часів вже вільної соборної України, був запропонований проєкт нового правопису Василем Васильовичем Німчуком. Цей проєкт якраз був набагато авангардніший, ніж той проєкт, який зараз маємо ми. На жаль, був, напевно, не на часі. От, власне, ми також маємо коментар з історичної точки зору. Ми подивимося, як висвітлювалося питання мови, як розвивалася наша мова. Починаючи з 17 століття, від перших указів Петра І, українську мову забороняли книгодрукування. Петро І провів глобальну акцію зачистки всіх українських книгосховищ, джерела, починаючи від літописів,
давньоруські, закінчивши локальним монастирським літописанням, були вивезені, як і маса інших документів на територію Росії, а потім те саме доробила Катерина ІІ. Ось її відомі укази, в яких писалося про те, що вся мова має бути, книгодрукування має йти за єдиними правилами, ось щоб не було зовсім ніякої відмінності. Таким чином, природній розвиток друкованого слова, яке чим далі, тим більше ставало схоже на звичайну розмовну мову, був перерваний. Більше того, це доповнювалось в часи Катерини ІІ, коли була введена жорстка цензура, і будь-яка книжка без попереднього цензурування не могла бути надрукована. Дуже гарно додавалася тут радянська влада, яка ще, коли Україна була вперше зайнята більшовиками у 18-му році, навіть відомий факт на Волині, що Наталку Полтавку дозволяли грати, але не на контрреволюційній українській мові. Про нові можливі зміни ми сьогодні говорили з Оксаною Вербовецькою, кандидатом філологічних наук та доцентом. Дуже дякуємо вам. І плекайте нашу мову, як говорив Максим Мирильський. Зустрінемося вже в понеділок. Бажаю вам гарних вихідних. До зустрічі!